Всіх вітаю, шановні інвестори, це відео для вас знімаємо. Ми зараз рухаємося по Тернопільській трасі. Це є заправка ВОК. Ось. Ми від'їхали від окружної дороги міста 2,5 кілометра. Під'їжджаємо до земельної ділянки, цікавої, перспективної, яка знаходиться близько біля траси. Ось я зараз вже буду повертати біля траси. От ще одна заправка. Тут є зупинка громадського транспорту. З тамтої сторони прямо по курсу. І ще позаду нас є одна зупинка. Тут вже будується рядом містечко котеджне одне. І вже майже побудовано містечне, котеджне містечко друге. Ось воно є. З великими парканами, дорога світла. От ми під'їжджаємо до ділянки, яка є, на мій погляд, дуже перспективною. Тут я залишу машину. Ось, зараз вийду, вам ще покажу. От, виходить, ми приїхали сюди. От ідуть стовби електрики. Раз, два. І ось знаходиться ділянка. Вона якраз тут вже є. Цього місця, от біля тих стовбів. Вон, бачите, туди далі заїхала машина Тесла, ну я там не поїду зараз. Ось. До тих будинків. Ось між тим будинком і тим будинком знаходиться вона. От, можете подивитися, в нас вирощується дорога відразу, де ми заїжджали. Заправка ВОК. Ось маємо трансформатор. Що я пропоную? Я пропоную, там дана ділянка є на 12 соток. Я пропоную поставити два окремо стоячих будинки. Так як ми займаємося будівництвом будинків на тій ділянці. І буде дуже перспективно для того, щоб її продати. Ось така пропозиція.